відключення електроенергії через економію вносить свої корективи у плани та порушує звичний комфорт людей. Ужгородці та гості міста реагують на нові виклики по-різному. І для адаптації до нових реалій кожного свої методи. Хтось знаходить спокій поряд з рідними. Все добре. Ну, з малечою складно. А так все. Ну, війна. Що робить? Ні, у нас є дитинка. Більше часу проводимо з дитинкою. Люди відчувають негативні емоції через те, що від електроенергії залежить їх робота. В такій ситуації кожна людина реагує по-різному. Хтось швидко адаптується, інші відчувають негативні емоції, з якими непросто впоратись. У людей може виникати роздратування, страх, переживання та тривога. Така невпевненість в тому, що буде завтра, відсутність контролю, воно долається чим? Чітким планом. Отже, якщо ми складемо для себе список того, що я буду робити, якщо виключити світло, то це зменшить тривогу внутрішню і зменшить негативні почуття від ситуації, яка складається навколо. В кожного такий план індивідуальний, в залежності від потреб та можливостей людей. Якщо люди, які залежать від світла, в них робота залежить від світла, так, то треба розуміти, куди я можу піти, щоб зняти цей подразник. Так? Я можу піти до друзів, в кав'ярню, в хаб, переїхати в іншу частину міста на якийсь час для того, щоб я могла зробити цю роботу і повернутися ввечері додому. Інша ситуація в родин з дітьми. Наприклад, малеча може боятися темряви. Важливо не обесцінювати ці їхні почуття, їхній страх, не казати, що це всього тільки темрява і не треба боятися. Ні, навпаки, розпитати, що тебе лякає в цій темряві і поділитися десь власними переживаннями, що так, я теж не люблю, коли темно, але давай ми з тобою знайдемо спосіб, як ми будемо розважатися в цей час, чи як ми подолаємо цю темряву. Через регулярні атаки ворога на енергетичну інфраструктуру України доводиться економити. Відсутність тепла та світла, як наслідок постійних обстрілів, не тільки перешкоджають професійній діяльності містян, а й не дають комфортно провести час вдома. В емоційному плані. Ну, злость, скажімо так. Закарпаття, вроді, в глибокому тилу. І для того, щоб допомагати армії, потрібно працювати, платити налоги. В умовах, коли світло вимикають добами, скажімо так, це неможливо. Але потерпіти, в принципі, можна було відключення світла, але холод, там, де маленькі діти, то страшно. В такій ситуації важлива підтримка з боку дорослих, а також можуть допомогти ліхтарі та свічки. Відчуття безпеки та контролю дозволяють людині бути в нормальному емоційному стані. Також корисно організувати свій робочий час таким чином, щоб за світлого дня була можливість гуляти на свіжому повітрі та отримати денне світло. Це покращить як психологічний, так і фізичний стан.